Люди вже самі хотіли виїжджати, бо вже так було до кінця, що вже і не ввечері, і не вночі, і не рано. І всі щось хочуть, всі щось беруть, і всі кричать, ти такий, ти такий, ти такий. Вже люди казали, що скорше нас вивезли на ту станцію. То на нас на ту станцію вивезли, то ми вже там дві неділі стояли на тій станції. Ну, але ще так дехто доїжджав додому, що дещо шарувзіти, худові паші накусити, бо ж не було худобі що дати. І ми там сиділи під тими риднами, як його. А так. Ну, а ті партизани наші вставали. Вони вже ніде не були, вони вже, я не знаю, вже ті сотні не були ніде, бо вони вже крутилися тут коло дому. То вони вставали ще що? Ще поки люди виїхали, ще було, що в хатах що-небудь всталося, ще картопля дехто посадив, то ще була. А потім вже не було нічого, вже роби, що хочеш. І ні людей, вже ті вибрались етажі. До Варежа, до острова, вже ті поляки по тих польських, трохи більші польських селах роз'їздилися, щоб вже тут по одному не вставатися, бо страшно всім було. І їм було страшно, от зима, за комір тече, чоботи подерти, їсти нема що, біда чорна. Ну, але вони хотіли України, не так, як тепер, вони його, бо ті кричать за Україну. Вони направду хотіли, вони То воно голе йшло і босе, і воно не боялося на смерть йшло, а йшло. Його ніхто не цілував.